Закупівля Черніговом 10 тролейбусів за результатами відкритих торгів оскаржуються тими фірмами, які виставили за електротранспорт ціну набагато вищу, ніж переможець тендеру. Пропозиція одного з них була на 700 тисяч дорожча, іншого – на 800. Про це розповів чернігівський міський голова Владислав Атрошенко 4 липня на розширеній нараді. Мер міста зупинився на умовах торгів. Учасник конкурсу повинен за два останніх роки продати не менше 25 тролейбусів. За словами Владислава Атрошенка, напередодні оголошення тендеру велися перемовини з чернігівським автозаводом. Проте запропонована ціна була занадто високою. Наразі міський голова готовий шукати шляхи виходу з ситуації, аби закупівля тролейбусів усе-таки відбулася, повідомляють у прес-службі Чернігівської міської ради.